Це не афера. Нет. Якісна продукція, німецькі технології. До свого 80-річчя пані Олімпіада вирішила замовити нові вікна. На вулиці отримала листівку з рекламою таких послуг і вирішила замовити. Посадили мене в машину, поїхали, я зняла гроші. В машині договор у нього вже, в принципі, готовий, з печатью, совсем, тільки єдине записати вот эту фамилию свою і мою. Розписуватися. Я говорю, за що ж я буду розписуватися? Я ж не вижу, надо ж очки було взяти. Не переживайте, вот, все чесно, все хорошо, все, і це все буде вам зроблено, там все таке. За тиждень після оплати і підписання договору пенсіонерці привезли два шматки пластику та віконну раму з пластиком замість скла. Звісно ж, це не те, що замовляла пані Олімпіада. Далі – обіцянки та проблеми з комунікацією. З цих часів він по телефону не відповідає. Отвечает девушка, еще и хамит и грубит. А что вы хотите? Я не понимаю вообще, что вы хотите. Коли замовниця зрозуміла, що вікна їй навряд чи привезуть та встановлять, почала вимагати повернення коштів. У цьому на допомогу прийшов онук. Я принес заявление, а у меня его отказывались принимать. Но приняли после вызова сотрудников полиции. Полиция отказалась вносить в протокол мое заявление о том, что мне было отказано в моих правах по закону об обращении граждан. Я им сказал, что у меня есть запись данного разговора, я могу это подтвердить им, что у меня был отказ. Мне сказали, что на данный момент ваш вопрос решен, следовательно, мы ничего заводить, ничего вносить не будем. Ми відправилися за адресою організації, де пані Олімпіада замовила вікна. Вивіски немає, а працівники нараді не лише незадоволеним клієнтам, а й журналістам. Є оголошення, вікна балкони, тут написано ваша адреса, Кремлівська, 6. Подождите. Добрий день. Що вас інтересує? Ну, у вас тут правильна організація, яка займається вікнами, балконами. А можна з вами поспілкуватися? Ви поставили? Можна? Адвокатка Ірина Мазана розповідає, українці часто потрапляють на аферистів, нерідко й через те, що неуважно прочитали договір і всі його пункти. Проте ненадійну організацію можна розпізнати і до підписання документу. Як правило, фірми, які поважають себе, це великий офіс, це є зразки вікон, дізнатися, наскільки довго вони знаходяться в цьому офісі, знати, як вони називаються, загуглити це і подивитися відзиви в інтернеті, в інтернет-просторі, або ж знайти їх сайт. Якщо ж ви натрапили на аферистів, можете звернутися до юристів з центру з надання безоплатної правової допомоги. Шанс на повернення коштів такий є. І зупинятися перед захистом своїх прав не варто. Звісно, є шанс, якщо вірно підписаний договір, якщо у вас є квитанція на руках, підтвердження того, що ви заплатили авансовий платіж за ці вікна, то вивчаючи цей договір, у нас цивільно-правові відносини в цьому випадку, і ми звертаємось до суду щодо повернення цих коштів, так як послуга не виконана. Владислав Яценко, Ілля Ломовський, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.